Скажемо слава Богові. Вітаю всіх, хто підключився онлайн. Будьте не спостерігачами, а учасниками. А різниця між цими двома знаєте тільки ви. Ви просто споглядаєте, або ви переживаєте те, що відбувається в богослужінні. Я зачитаю послання апостола Павла до Колосян. Перший розділ з 9 вірша по 14. Через це, то й ми з того дня, як почули, не перестаємо молитись за вас та просити, щоб для пізнання волі Його були ви наповнені всякою мудрістю і розумом духовним, щоб ви поводилися належно щодо Господа в усякому догодженні, в усякому доброму ділі, приносячи плід і зростаючи в пізнанні Бога, зміцняючись усякою силою, за могучістю слави Його, для всякої витривалості й довготерпіння з радістю, дякуючи Отцеві, що вчинив нас достойними участі в спадщині святих у світлі, що визволив нас із влади темряви і перестав нас до царства свого улюбленого Сина, яким маємо відкуплення і прощення гріхів. Коли я проводжу розбір, я завжди задаюсь такою ціллю, як зробити так, щоб люди зацікавились цією темою чи цим місцем писання. Бо можна знайти цікавий переклад, оригінальний, якийсь такий, який трохи так ще й звучить по-інакшому. Але як зробити так, щоб людина, яка прослухала, цим хотіла зацікавитися? Я думаю, що у вас таке було, коли ви йшли кудись на якусь зустріч, і ви про якусь тему чи якусь річ не думали. Ви з кимось поговорили, і вона так про це смачно розказала, що ви після цього починаєте цим цікавитися ще робити. Ви готували 20 років салат по одному, десь ви почули, і ця думка, як ви почули, я не кажу, що попробували. І вам все, то я точно так попробую зробити. Оця ідея, що можна там смажити на чомусь чи те додати, саме те, що людина почула, вона викликає в людини якось бажання, все це зроблю. Або у вас таке було, я думаю, що ви чекаєте вечір, прийду додому і щось почитаю чи подивлюсь. Десь вам так розказали, що вас це зацікавило. І ви ще кажете, а можете напомнити, що ти казав мені там, переглянуть. І ти цим зацікавився. І от річ, яка повинна християн заохочувати постійно, це в них повинна бути спрага по цьому. Читати Слово Боже, роздумувати над ним. Ось це вже четвертий розбір, і як я розбив цей перший розділ на такі, як пункти, чи такі, як тези, щоб ми краще запам'ятовували. Не претендуй на те, що це так правильно, так має бути. Ми розуміємо, що навіть самі розділи воно розбиті, бо так люди вважали. А це, маємо, це сам лист. Але апостол Павло на початку він, перш за все, звичайно, представляє само себе і вітає, після того там подякує. І ось ми зачитували з 9 по 14 вірші, які говорили про прохання. Апостол Павло пише самих колосян, він просить і просить Бога. Оце його молитва за колосян. І ось, тут вже сьогодні перший брат говорив про зміцнення християнина. І я думаю, що ви про це цю фразу не один раз чули, сильний християнин. І я не знаю, що ви вкладаєте в це. От який він сильний? От який він сильний? Сильний – це такий. Сильний – це такий. От зміцнився і яке продовження цього? От як його можна побачити чи характеризувати? І у сильного християнина є декілька, чи може багато характеристик. І одна з них записана в 11-му вірші, написано «Зміцняючись, для чого? Для всякої витривалості до утерпіння з радістю». Ще раз. «Зміцняючись усякою силою». Сили дуже багато треба зміцняти. Для чого? І ось причина, для чого треба ця сила. Для всякої витривалості і довготерпіння з радістю. Я думаю, що ви бачили радісних людей. І ти дивишся на нього, і ти теж починаєш радіти. Але ситуація така, що радіти в хороших умовах, чи бути радісним,
ще щасливим. У нас є фотографії, коли нас можуть зазняти, коли ми щасливі. Або ми можемо зробити себе для фотографії щасливим. Частіше за все так стається, і чим далі, то цього більше стає. Але є речі, коли ти людина прямо щаслива. Я вчора дружині казав, у мене було 3 схожих фотографії. Я кажу, яка тобі найбільше подобається. Вона вибрала цю фотографію. Тут просто намальовано це. Ти дивишся, якщо спитати будь-кого, який настрій у цього хлопчика, він буде радісний. То більше, навіть якщо ти не розбираєшся в собаках, а ти спитати, який настрій у цієї собаки, теж може догадатися, що вона теж радіє. Але ми говоримо про те, що радіть, коли в тебе все добре, не є погано. Я запам'ятав, влітку я їздив відпочивати, ми їхали машиною по дуже хорошій дорозі, і дорога обсаджена квітами, і ще збоку відкривається так море, ти їдеш. Ми ще включили, вона там була, ще тоді грала така бадьора пісня християнська, мажорна. Я зауважив, що легко співається, ти такий весь себе радість, бо все непогано. Але питання в іншому, як проявляти радість, коли неблагоприємні обставини. І ось Павло якраз і пише до колосян, як зробити так, що випробування, яке людина проходить, вона походила в дотерпінні з радістю. Ось для чого потрібна християнину сила, для чого йому потрібно мати постійний зв'язок з Богом. Одна з причин для того, щоб коли будуть випробування, просто складні обставини в житті, складні конкретно для нього, складні конкретно для міста, в якому ця людина живе, чи навіть для країни, в якій ця людина живе. Як це проходить оцей час з радістю? Якраз для цього людині потрібно зміцнятися. І ось прохання Павла, бо тут аж по 14 вірш, воно звучить як прохання Павла. Він говорить, зміцняючись усякою силою для всякої витривалості і дотерпіння з радістю. Радість у складних обставинах – це якраз є результат зміцнення. Як виглядає сильний християнин – це християнин, який в складних обставинах знаходить цю радість. Він сам уже інколи не знає, звідки вона береться, він розуміє, це Бог мене наповняє. Він мене наповняє, і це в мені з'являється. І люди, які поряд дивляться, як тебе вистачає терпіння, як тебе тут ще щось вистачає, а людина це розуміє, це Бог мене зміцняє. І коли мені дуже складно, коли втрачаються сили, то людина йде до бою, він зміцняє. І ці непрості обставини в житті людини, людина може проходити з радістю тоді, коли вона зміцнена Богом. Можна пройти якісь складні обставини, знаєте, бо ти туди попав, і ти звідти не виберешся, тобі іншого виходу ніякого немає. Але можна з складних обставин, з випробування вийти переможцем. Коли? Не тоді, коли я надіюся на себе, написано, зміцняючись усякою силою, яка є нашого Ісуса Христа. Я би хотів би, щоб це нас зауважило в нашому християнському житті. Я зростаю в пізнанні Бога. І як це видно? А це люди, дивлячись на моє життя, вони бачать, як це відбувається. І коли вам пишуть десь в телеграм, питають, як справи, і людина каже, по-різному буває, але Бог наповнює мене радістю. Це є свідченням того, що зміцнений Ісусом Христом. Не тоді, коли люди питають, і не хочеться відповідати, і це природно для людини, не тройте мене, непрості обставини в моєму житті. Але якраз те, коли людина зміцнена Богом, це дозволяє проходити непрості обставини з радістю. Це не від нас, це не те, чим людина одна може перед іншою шануватися, в мене є тут сила. Але це те, що можливо бути, коли, здається, ну так же ж не може бути. Але тоді, коли людина зміцнена Богом, вона може проходити будь-які обставини в своєму житті з радістю. І тут далі написано, дякуючи Отцеві, що вчинив нас достойним участі в спадщині святих у світлі. Я думаю, що багато разів вам приходилось дякую за що. А ви задумувались над тим, що за що ще дякувати, ще треба знати, за що дякувати. У вас було таке, в мене таке було, не часто ли трапляється, коли ти дякуєш, але не тій людині. Бо ти не знав, що треба цій саме дякувати людині. Ти їси щось смачно, ти щось подумав, що це ця людина приготувала, ти вже там розказав комплімент, а то, оказується, не тій людині. І це й точно було приємно. Але за що правильно дякувати?
Інколи я одна людина в Фейсбуці, я думаю, що всі бачили, є політична реклама. Є різна реклама, є в тому числі політична, велике будівництво. І є людина, яка от з цим за... Для неї це стало таким, ну, стимулом, чи чим вона на кожне, де написано «Велике будівництво», клеє таку річ, збудовано за гроші платників податків. Це реклама народу, бо народ вкладає гроші і відбувається велике будівництво. Ця людина, не знаю, чого їй так це цікавить, але вона їздить і говорить, чи там наклеїли, туди поїхали, в те інше місто зробили, і ще й фотографується, як туди робить таку наклейку. Але от за що правильно дякувати? Це те, що має бути у зміцненого християнина. Ще одна річ. Син християнин – той, який дякує. І більше того, він знає, кому і за що треба дякувати. Є одна річ, яка мене дуже здивувала і зачепила на чемпіонаті світу, куди приїхали японці. А вони такі дуже патентичні, гарні. І от їм виділили учасникам, виділили номер, де вони мали передіватися, де вони готувалися до матчу. І японці були там. І вони програли той матч і вилетіли з чемпіонату і полетіли до себе в Японію. Але річ, чого мене здивувала ця фотографія, це кімната після програного матчу, де все кипить, де ти судді винуваті, організатори винуваті, ну всі везде винуваті, де хочеться бомбити там, мабуть, все, де бити ногою, чим хочеш бити. Японці лишили, це завжди прибрано, ще написали там, бачите, трьома мовами, і в тому числі англійською, дякую. Люди, які, ну, в них в крові бути вдячними. Це простий приклад про людей, які дякують. Тим більше християнин, який розуміє, кому він повинен завдячувати всьому, що є в житті. Не собі, звичайно, хоча для людини природньо десь там цим пишатися, тим, що ти отримав похвальний лист в школі, то пишатися, що я молодець вчуся, не Бог дав розум і дав старання. Де ще якимись речами людині це природньо. Але як важливо, коли людина дякує. Тут Павло пише, продовжується прохання. Зміцняйтеся, коли ви будете зміцнені, ви випробування проходитимете з радістю, дякуючи Отцеві. За що? За що вчинив нас достойним участі в спадщині святих у світлі. За що дякувати біблійно? За спасіння. Кожен християнин, він повинен дякувати Богові. Оце ключовий момент, який розділяє, який показує справді принципи і цінності людини. Бо людина дякує за те, що для неї найбільш цінно. Це природньо. Якщо я про щось не знаю, що десь відбулося, то навряд чи я буду дякувати. Чи якщо це мені ніяк не цінно, то я навряд чи буду дякувати. Але я дякую за те, що конкретно цінно для мене. І я за це дякую. І чим для мене це цінніше, чим я собі представляю, це вартувало більше зусиль комусь, одній людині чи багатьом, тим я більше буду дякувати. І ось, християнин, він дякує за спасіння. Коли написано, вчинив нас достойним участі в спадщині святих у світлі. За спасіння і честь бути запрошеним там участі святих у тих, кого не був достойний світ. Мене ця фраза просто дивує. Я її читав, тих, кого не був достойний світ. Як це можна зрозуміти? От є земля, там живуть люди, там багато красоти, але є те, що піднімає певних людей, і весь світ їх недостойний. І ось ці люди, вони є вже на небі, і ми туди запрошені, до всіх святих. Є така пісня, яку я багато також разів прослухаю, там такі слова «Родний берега буду ждати, наші встрічать кораблі». Я не так давно також влітку був на мис Аджиязк, і там такий крутий берег, і там ходить така думка, що раніше, коли були кораблі, то туди жінки з дітьми виходили зустрічати, коли їхні чоловіки припливали, я не знаю, з рибою чи на баржах, на чому вони припливали. І я так запам'ятав, там такий високий дійсно берег. І я собі представив, як вечоріє,
чи є трохи, жінка поробила багато справ, і вона бере дитину, йде туди, виходить. Може, наш чоловік туди вертається в очікуванні того, що там, що він туди припливе. До цього берега, чи трошки далі, вона вже буде знати, туди припливе, значить, скоро буде. І скільки, мабуть, таких вечорів було, коли вона виходила, чи, може, вона не одна виходила, ще з подружкою, якою чоловік також плавав, і вони чекали. І ось, небо в очікуванні, коли ти і я, ми туди припливемо. В спорті є таке поняття, якщо ви колись бачили, God, greatest of all time, найкращий в усіх часів. І ці списки складають з людей, які є найкращими за всі часи. Як правило, це відноситься до спортсменів, цю фразу відносять, що він, і це різні списки, це один з них, який я знайшов, там не знаю, яким він складений, але така річ. Тобто це люди, які найкращі в своїх видах спорту за всі часи і народи. Кожен з них є такою, знаєте, цілю, до якої треба стремитися. Для багатьох із нас ці люди абсолютно невідомі. Вони нічого не зробили. Але для багатьох людей, які посвячують себе в конкретному виді спорту, це люди, які, знаєте, є приділ того, чого можна досягнути. Це в світі, конкретно ці люди, навіть на яких багато хто рівняється. Це люди, які, правда, в своєму житті, як спортсмени, багато чого досягли. Це люди з надзвичайними можливостями, надзвичайним талантом. Навіть талановиті люди не стануть такі, як ці. А ці надзвичайні, які посвячували себе, і ще були дуже талановиті. Але для когось ці люди не є авторитетом. Для когось спортсмени це взагалі трутні. Є й інша фотографія, я думаю, що ви зустрічали. Називається фотографія, яка включає найбільше IQ всіх, які можна було зібрати одна фотографія. По-моєму, вона була створена в 1927 році, коли зібралися науковці, які на той час були елітою і найрозумнішими людьми. Я думаю, що ви зустрічали. Є фотографії, де от ті імена, бачите, зверху, вони підписані під кожною людиною. І для когось ця фотографія включає весь от золотий фонд людства. Люди, які найбільше, люди, які тут, мабуть, всі люди, які з патентами чи з сотнями патентів зробили. Багатьох винаходів в техніці, в науці, які сталися завдяки конкретно цим людям. І ось вони зібралися в одному місці, там, бачите, всі чоловіки, одна Кюрі, жінка. І зібралися місць. І для когось це, знаєте, де він там був, я представляю людей, які були волонтерами чи там робили. Цим можна розказувати внукам. Я був, коли зібралися усі. І я там був. Я чув, про що розумні люди говорять. Це не тут в нашій сільській розмові чути. Я чув, про що розумні люди говорять. Ці дві фотографії розказують про просто людей. Визначних. Це правда. Цим людям... Ці люди багато чого досягли і на першій фотографії, і на другій фотографії. Але ці люди все одно є просто людьми. А в небі нас, мене і вас очікують, тут написано, участі в спадщині святих у світлі. Коли я це читав, і ця думка мене так зворушила, аж до мурашок, в небі нас очікують тих, кого не був достойний весь світ. І от за що я повинен дякувати Богові? Він зробив мене достойним. Навіть де ми, і порівняно з цим фотографією на людьми, ну, трошки є різниця. Ну, може, хтось не думає, що є різниця, але між мною точно є різниця і цими людьми. Але між... І ти власним зусиллями ніяк не можеш зрівнятися. Але, то написано, дякуючи Отцеві, що вчинив нас достойними участі. І ми можемо говорити, я вдячний моєму Богові, бо коли моє життя закінчиться, мій корабель припливе, там мене будуть очікувати святі люди. І я є достойний не якими своїми заслугами, не тим, що я прожив по-іншому якось життя, а тому, що Він, Ісус Христос, який помер за мене, зробив мене достойним цього. Я не знаю, чи ви очікувані, як багато людей, про яких ми читаємо в Біблії, вони будуть на небі. І ми поряд з ними будемо там. Чому? Тому що Ісус Христос помер за мене. І ось, Павло на це наголошує, багато за що можна дякувати віруючим людям. І ми повинні дякувати. Але він говорить, дякуючи Отцеві, що вчинив нас достойними участі. Нехай ця думка супроводжує вас.
святі люди будуть чекати зустрічати ваш корабель. Коли ваше моє життя одного разу закінчиться, або Ісус Христос прийде по свою церкву до того, як ми фізично помремо, нас будуть очікувати. Може, тут на землі інколи хтось відчуває себе самотнім, і може так дійсно бути, десь ти треба, коли ти щось можеш робити, але в небі нас очікують і будуть там раді. Там нас очікують наші знайомі, які з нами були, для когось це батьки, для когось це дідусі, бабусі. Там очікують святі люди, тих, кого не був достойний світ. І в нас є можливість побути на цьому. Коли були бали, як багато людей, вони мріяли в житті хоч один раз попасти на такий бал, побачити таких людей визначених. У нас є можливість бути серед святих у світлі. За що дякувати біблійно? 13 вірш. Що визволив нас із влади темряви і перестав нас до царства свого улюбленого сина. Визволив із влади темряви. Темрява, вона має певну владу. Вона людей лякає. Ну, це природне для людини. Коли навколо темновато, то ти трохи боїшся. У Льва Толстого є така книга, досить така цікава, про людей і що ними спонукує, власть тьми. Там історія про одну сім'ю, родину, про певних людей, і показується там зовсім з поганої сторони. Ті люди, які вони це робили, і що їм мотивувало. І ось ця книга, як говорить, влада тьми. Вона скеровує людей, і люди роблять що не можуть зробити. І оця влада темряви, яка захоплює, що людина звідти не може з власними зусиллями виборсатись. Як болото, чи як тягучі піски, які затягують людину. І ось так людина, яка народилася, вона була під владою темряви. Ісус Христос, за що ми повинні дякувати, визволив нас і переніс. Він не просто визволив і лишився тепер, ти ще буде в тебе одна спроба, ще одна буде в тебе раунд з владою тьми. Хтось колись знає, як бокс є, то там є раунди. І буває, що боксер при закінченні раунду, раунд прозвучав, він спасся. Його вже майже перемогли, але тут спасительний для нього раунд. Але якщо це раунд не останній, то скільки там хвилин, чи скільки відпочить, і ти знов тобі треба буде битися з цим суперником твоїм. Ісус Христос визволив із влади темряви, і написано, і переставив, переніс нас до царства свого улюбленого сина. Викуп – це те, що платить хтось якусь ціну, що дає для раба звільнення, або викуп – це те, ціна, яка заплачена за людину, яка приречена на смерть, щоб її від смерті врятувати. І ось, ми були людьми, які були в рабстві гріха. Ми були людьми, які приречені на смерть. І ось, Павло пише до колосян. Я хотів би цю думку тримати, бо вона важлива для мене. Він пише до них, в вашому житті ви частіше за все будете дякувати за багато, що в вашому житті. І це правильно. Дякувати, що хорошо вдався в день. Дякувати, що гарно зробило роботу, і це треба робити. Дякувати за здоров'я, і це треба робити. Але нехай ваш фокус ніколи не зіб'ється, як багато для вас зробив Спаситель. Щоб для вас спасіння ніколи не стало на один рівень з якимись благами, які він дає в земному житті. Ми любимо блага в земному житті і дякуємо за це Богу, бо розуміємо, що він для нас це дає, і це варто робити. Але, щоб ніколи наш фокус не збився про тому, що дякуємо за те, що в земному житті, а там, щоб ми не були людьми, які це цінують. Перестав нас до царства свого улюбленого сина. Він нас перестав до цього царства, якому панує любов, якому є цар, і ми там будемо не власними зусиллями якимись, але ми там будемо. В наш час, і раніше, є багато людей, які мріють попасти з своєї країни в іншу країну. Докладають до цього багато зусиль. Можливо, в
ви навіть цим цікавитесь. Є люди, які зараз з Білорусі хочуть попасти в іншу країну, хоча вони самі не з Білорусі, тому що в них в країні не є щось добре. Люди докладають зусилля. Навіть готові певний час нести якісь недостатки, якісь в холоді бути, щоб попасти туди. Я думаю, що ви чули цю історію, як одна віруюча сім'я в Радянському Союзі втекла в посольство Штатів, і там в одній кімнаті в підвалі жили, по-моєму, 5 чи 4 роки. Ну, як, а так як посольство є територією Сполучених Штатів, то через стільки часу прожиття на території Штатів вони отримали паспорти. Люди докладають зусиль, або якщо ви читали історії про те, як з Радянського Союзу люди тікали від доброго життя, то люди докладають зусиль, роки посвячували цьому, продумали, як звідти можна втекти. А тут ми можемо і повинні дякувати нашому Отцеві. Він визволив нас із царства темряви. Це не просто пана країна, це царство темряви. Він визволив і переніс нас у царство свого улюбленого сина, щоб ми за це були вдячні Богові. Нехай ця думка нас супроводжує в нашому житті. Це допомагає нам розставляти в нашому житті пріоритети. Я спасений, і саме тому я можу радіти. Він визволив мене і постав у своєму царстві. Це є причина для радості. І у 14 вірш він говорить, в якому маємо відкуплення і прощення гріхів. Все в ньому і лише в ньому. В Ісусі Христі ми маємо відкуплення і прощення гріхів. Лише в Ісусі Христі ми маємо відкуплення і прощення гріхів. В своєму житті один раз я попав, так сильно мені запам'яталося, попав на чайну плантацію, там була екскурсія. І екскурсія була про чай. Про різні чаї, як вони позитивно впливають. Я пам'ятаю, я вийшов звідти з одною думкою, що якщо пити чай, то те ніколи в житті ніяких проблем не буде. Просто тобі 40 хвилин розказують. Це покращує там це покращує це стає збадьор, це дає тобі силу. І ти думаєш, ну як же ж так може бути? Як люди, які п'ють чай, в тому числі я, можуть хворіти? А там ти взагалі не можеш ніяк хворіти. Ну, люди так розказують інформацію і преподають так інформацію. Щось, якщо ти будеш там різні чаї, і королева п'є саме такий чай, королева Англії, саме тому довго живе, бо там якісь властивості, дерево, яке спеціально так влаштовано. Я звідти так запам'ятав, думаю, як так? Люди так переконані, так про це розказують, що все на цьому зациклюється. То чай – це безобідно, але як багато людей живуть в тому, що якщо в твоєму житті це і це буде, то від цього все залежить. Від грошей все залежить. Будуть тебе гроші, будеш і щасливий, і все в тебе буде. Багато вирішує. Але написано, в ньому, в Ісусі Христі, маємо відкуплення і прощення гріхів. Лише в ньому, і лише в ньому ми будемо щасливі. Лише в ньому джерело нашого життя. Лише в ньому є захист. Лише в ньому є спокій. Лише в ньому є мир. Лише в ньому, і лише в ньому. 15-й вірш. Це з 15 по 20 вірш, він називається «Коли Павло сам хвалить свого Творця і Бога». Він, пишучи колосянам, він сам восхваляє. І тут відчувається захоплення своїм спасителем самого апостола Павла. Можна було б цю частину назвати, я думаю, що ви зустрічали, є «Ода», такий вірш Державін написав «Ода Богу». Оцю частину можна було б назвати як ода Бога, яку написав апостол Павло. 14 по 20 вірш. І ось, з 15 по 20, і ось 15 вірш звучить так. Він є образ невидимого Бога, роджений перше усякого твора, бо то ним створено все на небі і на землі, видиме і невидиме, чи то престоли, чи то господства, чи то влади, чи то начальство, усе через нього і для нього створено. А він є перший від усього, і все ним стоїть. І він – голова тіла церкви. Він – початок, первороджений з мертвих, щоб у всьому він мав першенство, бо вгодно було, щоб у нім перебувала вся повнота, і щоб ним поєднати з собою все, примиривши кров'ю Христа Його через Нього, чи то земне, чи то небесне. Оцей, ці вірші, які говорять,
І нашу увагу призводить до того, щоб ми говорили, захоплювались нашим Богом. Щоб ми не розсіювались на багато речей в нашому житті, а роздумували і славили нашого Бога. Оця вся увага в цих віршах, вона говорить про нашого Спасителя. І тільки про нашого Спасителя. Повна концентрація уваги. Так важливо для нас. Нашому житті знаходить моменти, коли вся наша увага зациклена на нашому Спасителю. Тоді, коли нам складно і так хочеться зациклитися на проблемах, бо вони з голови не вилазять, як це вирішити? Навіть тоді, щоб наша вся увага була на нашому Спасителю. Тоді, коли нам добре і хочеться цим десь ділитися, ми зациклені на цьому радості, на тому, що ми отримали, чи маємо, чи будемо зараз мати, щоб і тоді наша увага була на нашому Спасителю. І ось 15 по 20 вірш. Я хотів би задати вам і собі це питання. Скільки і якими словами ти можеш розказувати про Спасителя? Я зустрів колись одну таку картинку, але вона була російською мовою, я вчора ввечері шукав іншу. Там написані різні слова, такі утончено, красиво, ізискано, а поверх них одне слово «прикольно», яке перекриває багато речей. Але зміст такий, що інколи, коли ми не роздумуємо, не шукаємо, для нас слова, вони є, знаєте, такими простими. Боже, ти великий, і більше не знаємо, як описати. Тоді людина розкаже про свого Спасителя, а в нас лише декілька слів. І ось ця картинка, яка, це просто прикметники, яка наша мова. Ну, якби спитали любителів української мови, чи там любителів російської мови, яка російська мова, ну, людина, ну, чотири слова скаже. Гарна, милозвучна, солов'їна. Ну, все. Слідущий, ну, солов'їна. Слідущий, ну, гарна. Дуже гарна, дуже-дуже гарна. Ну, але ми, в принципі, обмежені. Але коли людина зосереджується на тому, щоб познаходити, вона цим живе. Розумієте, коли вона цим живе, найбагато є дуже багато, як вона може писати. Я, може, ви іншу картинку бачили про те, як бачить чоловік і жінка. Коли кольори для чоловіка там 4, а для жінки він такий перламутровий, там якийсь бордовий, червоний, менш бордовий. Там, ну, для чоловіка він червоний, де все. Або й інший, які там були різні, знаєте, саморези, різні, там, як жінка говорить, вінтик, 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 вінтик. А для чоловіка вони різні трапляються. Але ми розуміємо, чому так. Тому що людина цим живе. Звідки в людині багато слів, як вона може писати, вона цим живе. Вона цим живе. Я був в одному місці, там на екзамен треба було написати, які сьогодні хвилі на А4. Я не знаю, як описати хвилі на А4. Я можу тільки висоту сказати і все. Більш нічого не знаю, що писати. Але люди, які багато знають ці хвилі, вони описують. Там раніше падає, там ще різні словами. Чим ти живеш, тим ти про це говоритимеш багато. Якщо ти цим не живеш, в тебе так і буде лише пару слів. Що ви можете розказати про якусь країну, про яку ви навіть не чули? Небагато. Чи багато ви можете розказати про Україну? Багато ви можете розказати про Україну. Бо ви тут живете. Що ви можете розказати про людину, яку не знаєте? Ну, описати її. Про людину, яку знаєте, багато. І ось питання звучить. Я знову повертаюся до цього питання. Скільки ти можеш розказувати про свого Спасителя? Павло розписав. Він міг закінчити оцим 14-м віршом, 14-м, що все в ньому. І далі переходити до того, що він там з 21-го вірша, але він розписує. Я би хотів, щоб ми захоплювалися нашим Спасителем. Роздумували, може, інколи для себе виписували, які він і є для нас. Щоб наше серце також лунала ода для нашого Спасителя, складена саме нами. Він є образ невидимого Бога, рожденний першу всякого творива. І перша річ, яку заявляє апостол Павло, коли описує
про свого Спасителя, він говорить: рождений перш усякого творива. Ми є творіння, а він є народжений. І багато течій, які зараз були чи були раніше, вони хочуть цю річ, це слово рождений, перебрати. І по-іншому, що якщо ти будеш жити правильним життям, може не один раз будеш жити правильним життям, то ти станеш Богом. А Ісус Христос, він рождений від Бога, перш усякого творива. Він є образ невидимого Бога, рождений перш усякого творива. Бо то ним створено все на небі і на землі, видиме і невидиме. Я також на цьому хотів би наголосити. Ним створено на небі і на землі, видиме і невидиме. Те, що створено Богом на землі, ми це зустрічаємо, про це говоримо, і навіть про те, яка красива планета Земля, ми про це нагадуємо. Не так давно я дивився частину одного ролика, і зараз хочу додивитися той ролик про, там, про Норвегію. Наскільки вона гарна. Я дивився декілька разів, аж голос скрикував, аж дух захоплює. І це просто природа, яка от тут є на землі. І ми цим захоплюємося. Але написано, ним створено на небі і на землі. Скільки разів наш погляд і наші думки було на створене те, що створено на небі. Не те, що на землі, ми про це роздумуємо, ми про це бачимо. А щоб наш погляд і думав про те, що створено і на небі, ним все створено, видиме і невидиме. Щоб наша увага була не тільки на те, що видиме, а на те, що і невидиме. Це заставляє те, коли ти вранці прокидаєшся, і всі твої проблеми, і всі твої задачі кричать для тебе. Ти маєш це зробити, вже спіши. Вже тобі можуть дзвонити, телефонувати, і тебе, твій погляд, вони зациклюють. Ти так маєш бути. Я ввечері лягаю з думкою, вранці треба встати, і перше за все це і це треба зробити. Як ви думаєте, то про земні речі, я думаю, головне не забудь. Чи про небесні? Про земні. Може, інколи і у вас так. Вранці треба встати, в першу чергу. Ще раніше навіть встану, щоб встигнути. І, на жаль, я небагато разів ловився на думці, що встану раніше не тому, що мені треба встигнути, не тому, що мені треба не запізнитися, я не знаю, там, в аеропорт, в школу, повчить, повторить перед екзаменом. Мені треба встати раніше, тому що мені треба провести зустріч, найважливішу зустріч за рік, за день з моїм Богом. Це фокус на невидимому. Видиме, воно кричить сьогодні, то ти не встигаєш, то треба зробити фінанси, їх дійсно треба заробляти. Але щоб наш фокус був також і на невидиме. І ці слова, які говорять, він, ним створено все видиме і невидиме. Чи то престоли, чи то господства, чи то влади, чи начальство. Усе через нього і для нього створено. Ним створено, це важливий момент, коли ми нам здається, що ми не знаємо, як змінити якусь певну ситуацію. Потрібно розуміти. Бог все контролює, бо ним все створено. І конкретні люди, влади, і самі інститути, які існують, все створено ним. І це, знаєте, такою нас впевненістю наповняє. Він створив наш організм, наш тіло, ці закони, які діють, він створив. На нього немає нічого неможливого, щоб закони, які він створив, вони десь в конкретному організмі трошки по-іншому почали діяти. Ним все створено, видиме і невидиме. Щоб це нас наповняло такою впевненістю. Я не знаю, як це вирішити, але мій Бог, який все створив, для нього немає нічого неможливого. Він створив також і інші закони, які, може, ще не дослідили вчені наші. Щоб нас проблеми не лякали. А це природне для людини, коли ти бачиш, ти вже не знаєш, як, ти вже свої плани складаєш. Щоб ми, коли ми приходимо в молитви, Боже, допоможи, розуміли, ним все створено. Ним все створено. Я чув таку історію, я думаю, що вона правдива.
коли їхала одна людина на форді, і машина, що з неї заглохла, це на початках, і вона не знала, що робити, щось там робила, і, по-моєму, навіть декілька людей пробувало зупинитися і допомогти, і не допомогли. Потім їхала одна людина, зупинилася і починила ту машину. Він каже, як ти знаєш? Як ти знаєш? Він каже, я Генрі Форд, я створив цю машину, я знаю, як вона робить. Все знаю, як вона робить. Я думаю, що це правдива історія. Може, ні, але це приклад для нас, що той, хто все створив, для нього немає нічого неможливого. Для нашого творця, який створив всі закони, немає нічого неможливого. Щоб ми були впевнені. Коли ми приходимо десь з нашою проблемою, коли ми приходимо з молитвою, розуміємо, тут нічого не, ну десь наш розум говорить, тут нічого не зміниться. Я буває так молюсь, і така в мене цікава віра, що я, ну, своїм розумом розумію, ну що тут зробиш? Ну молюсь, бо я христин, бо треба молитися. Але щоб ми, в нас була впевненість. Він сильний допомогти, бо він все створив. І ще одна річ, остання думка з цього 16-го вірша. Усе через нього і для нього створено. Це такі сильні слова. Все для нього створено. Все включає, і назвіть своє ім'я, для нього створено. Ти і я, ми створені для нього. Це сенс життя людини, це ціль життя людини. Я створений ним і для нього. Все, що на землі вся природа, вона величає Творця. Вона славить його, бо вона твоє твориво. Але є твориво, яке має волю і може вибрати, славити свого Творця чи ні. Створене ним має волю, дану Творцем. Для нього жити чи не для нього жити. І ця думка, все створено для нього, ним, через нього і для нього створено. І це слово все включає тебе і мене. Включає наші таланти, включає наші вміння, включає наші фінанси. Створено для нього. Все, що було, все, що є і все, що буде, воно для нього. Бо він є творець всього. Це так цінно і важливо для християнина, коли він роздумує про велич Бога, він розуміє, який є мізерний. Але лише те, що я живу для нього, моє життя приносить справжній зміст. Бо я його творивом. І ось я маю зв'язок з Творцем. Я не зациклююся на якихось тут своїх маленьких проблемах. Я думаю, що ви також ви бачили таку картинку, коли місто якесь, потім воно зменшується, показується країна, ще зменшується, показується планета Земля, ще зменшується. І потім там така точка, де Земля. І там така намалювали, і таку стрілочку привели, що майже нічого не видно. Кажуть, тут твої проблеми. Які вони є мізерними. Порівняно з тим, який є Всесвіт. Як важливо в нашому житті не зациклюється те, що відбувається навколо нас. Якісь речі. Але розуміти, я створений Богом. І для нього, і все моє життя має його величати. Він дав мені волю, і як правильно в моєму житті величати його. Прославляти його. Бо все ним, через нього і для нього. І я, який визволений з влади темряви і переставлений в царство його. Я, який не своїми заслугами, а він зробив мене достойним для участі у спадщині святих у світлі. Я і для нього. І тому я посвячую все своє життя. Для нього. Всі свої таланти посвячую для нього. Я оцінюю свій рік, минулий, свій день. Я щось зробив для свого Творця чи ні? Якщо не зробив, вартує переосмислити, як я проживаю цей день. Чи цей рік, чи 10 років свого життя. Але якщо я живу для нього, якщо славлю його, і мій день визначається, я прожив його для мого Творця, я прийшов на роботу і роблю, як для нього. Я готую вдома, готую для чоловіка чи дружини, готую, як для нього. Все роблю, як для нього. Тоді моє життя є красочним. Моє життя є таким, яким мало бути.
я творю і живу для нього. А Богу і слава, амінь. Можливо, по цих віршах, які ми читали, є питання, є доповнення, є виправлення, є думки ваші, то ви можете сказати. Добре, якщо нема, то Микола Володимирович. Добре, можливо, у когось є потреби і подяки, то ви заявіть про них. Так, Оля?